Шановна громада, слава Україні! Ви дивитеся «Час онлайн». Мене звати Скібінська Марія і мій шановний гість Роман Костенко, секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, народний депутат, ветеран АТО, кіборг, полковник СБУ. Вітаю вас! Вітаю, пані Марія. Так, ми сьогодні поговоримо про черговий ракетний терор, який відбувся сьогодні зранку, на жаль, по визволенню лівобережжя Херсонщини та також про плани рашистів на зиму. Пане Романе, ми маємо, на жаль, сумні новини зранку. В принципі, цей тиждень почався важко. За 5 днів противник завдав 148 ракетних ударів і застосував 26 дронів «Камікадзе». Масовані обстріли продовжуються, цілять вони по енергетичній системі України. Також, на жаль, в Дніпрі маємо сьогодні 23 постраждалих, постраждала 15-річна дитина. Скажіть, будь ласка, оці акти тероризму, які влаштовує країна-агресор, на що вони розраховують, чого вони хочуть добитися? Ну, по-перше, ви праві в тому, що це акти тероризму, а тероризм – це, як завжди, намагання залякати суспільство, для того, щоб його схилити до якихось дій, які вигідні безпосередньо терористам, або зробити так, щоб люди не робили якісь дії. Тому росіяни, в першу чергу, це знищують нашу наші енергоресурси, нашу енергоструктуру, для того, щоб схилити нас або до капітуляції, або до перемовин, які приведуть на їхню користь безпосередньо. Тому це вже не перший обстріл ми бачимо, але радує те, що кожний обстріл, коли вони роблять, все ефективніше працює наша система протиповітряної оборони. І ми бачимо, що вже багато ракет, більшість ракет не долітає до цілі. Це говорить про те, що ми пристосувалися. Я сподіваюся, що в найближчому майбутньому вже там ми зробимо так, щоб взагалі ці ракети збивалися ще на підльоті до тих цілей, які вони визначають. Тому що це реально терористичні акти, яким потрібно протидіяти ефективно. Існує думка, що росіяни намагаються викликати агресію у цивільного населення, направлено на військових і владу, щоб все-таки схилити до перемовин. Як ви вважаєте, ви спілкуєтеся з людьми, який ефект це має? Я вважаю, що ці завдання безпосередньо, я впевнений, ставляться в Кремлі щодо цих терористичних актів. І так само, як верхівка Кремля була введена, скажімо так, в заблуждення тим, що безпосередньо, коли вони прийдуть сюди, вони не зустрінуть спротиву, і що там, можливо, хтось їх тут буде там якось до них нормально ставитись. Да? І це було, наприклад, знала верхівка. Але солдат зустріли таким спротивом, що просто вони такого, як скажемо чесно, не очікували. Вони знали, що Україна просто так не здасться, що будуть бої, але вони недооцінили нашу армію. Так само, я думаю, і тут вливають в уші Кремля ті, хто говорить про ці ракетні удари, те, що Україну можна зламати саме такими терористичними актами. Але вони, на жаль, так само прорахувалися і не бачать, що відбувається всередині країни, що ніхто з українців не думає про те, що ці якось обстріли вплинуть на те, щоб Україна капітулювала. Да, важко, да, люди бачать, що з кожним таким обстрілом все важче енергоструктуру витримувати, все важче це лагодити, але ми це робимо, ми даємо можливість, наскільки можна, світло, і в перспективі це буде вирівнюватися. Зараз долучаються наші партнери все більше, і вони цим, я впевнений, нічого не досягнуть. Вони тільки ще більше настроюють українське суспільство проти того, що ми не можемо бути разом з Російською Федерацією. Ну і крім того, я, наприклад, от зараз, коли ми звільняли Правобережжя, і я був в багатьох селах, яких ми проходили, які звільняли наші сили оборони, в яких вже, скажімо, багато місяців немає світла, немає води, немає зв'язку, і вони жили під окупантами. Але це люди, які, такі емоції в них були позитивні, коли прийшли сили оборони, і вони сказали, ми ж кажемо, як ви тут без світла, без зв'язку? Вони кажуть, яке там світло, зв'язок? Головне, що ви прийшли, все інше буде. І оце той показник, який показує, що нас не зламати. Люди, які були в окупації 9 місяців, для них головне, що прийшли українські солдати і їх захищають. Тому я впевнений, що ми це все переживемо.
А в Росії вже назад шляху не буде. І Україна вже ніколи не повернеться під російське якесь правління або якісь союзницькі якісь структури. Україна, вона вже довела всім кров'ю і на полі бою, і терпінням свого народу, що це незалежна країна європейська, яка буде відстоювати будь-яким шляхом європейські цінності, демократичні цінності, і будемо боротися до кінця. Я, напевне, підтримую вашу думку. Ми бачимо, що в соцмережах то підтримуються дискусії, і дуже часто ми бачимо слоган «без світла» чи «без вас», «без вас». І без світла ми навіть без світла бачимо, які вони покидьки. Тому тут, безперечно, ми всі згуртовані, бо ми одна країна. Друзі, я нагадую, що в ефірі нашої програми ви можете ставити питання гостю, я обов'язково їх буду озвучувати. Також я вас дуже попрошу написати, звідки ви нас дивитеся і чи вам добре чути. А ми продовжуємо. Пане Романе, існує інформація, вона з'явилася в деяких телеграм-каналах, а також на деяких сайтах, що нібито Іран припинив поставки дронів камікадзе, а також ракет країні-терористу Росії. То скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь підтвердження цьому? Чи можемо ми такі висновки робити? І якщо так, чи є в них надалі запаси, щоб вчиняти терор ракетний по нашій державі? Ну, я чув про те, що, наприклад, в іранських дронах там були складові майже 30 країн світу, якими вони збирали. І зараз проти цих приватних, ну там не приватних, а іранських компаній, які будували ці дрони, введені санкції. Тепер вони точно їх вже масово будувати не зможуть. А те, чи припинили вони, ну я думаю, ми побачимо це на полі бою. У мене немає інформації про їх заяви, що вони це припинили. Ми пам'ятаємо, що вони говорили про те, що вони взагалі не поставляли ці дрони камікадзе, що це російський виріб, що це вони там їх по-іншому назвали. Тому це питання тільки покаже час. Ну, вірити таким країнам я б не став би, так само, як Російській Федерації. Тому будемо дивитися вже на полі бою, як росіяни будуть це безпосередньо використовувати. Ми ж порозуміємо, що сказати це одне, а навпаки, можна будувати це, зробити зборку і на території Російської Федерації, просто деталі робити, якихось фахівців своїх направити. Тож шляхів, скажімо, підтвердити свої слова, наче ми не поставляємо дрони, да, ми корпуси, до прикладу, поставляємо, а вони там уже самі щось збирають. Тому тільки покаже час. На рахунок того, скільки в них залишилось, ми пам'ятаємо, виступав і керівник ГУР, казав про їх уже таку, скажімо, зменшення їх запасів. Ми бачимо, що в основному вони завдають ударів старими радянськими ракетами, там Х-55, Х-51, іншими, які не є там досить точними, а в принципі призначені були в свій час для стрільби ядерними боєзарядами, в яких точність це не головне, там плюс-мінус кілометр. Немає різниці. Тому ці ракети можна чітко називати терористичними, тому що вони не мають точності, ті, якби там вони хотіли вражати, до прикладу, тільки там воєнні об'єкти, які не вражають цивільне населення. Але вони їх просто пускають в ту сторону, і вони приземляються там, де ми бачимо. Це у цивільних домівках, в різних об'єктах інфраструктури. А якщо їм потрібно щось серйозне, то вони використовують калібри або іскандери. Іскандери, за інформацією ГУР, у них уже менше 13%. Це при тому, що менше 30% по всім правилам ведення війни опускатися не можна, тому що, ну, це такий запас, який там для оборони країни. Щодо калібрів, там теж там майже 40%, наче говорили, але це теж уже на грані. Тому вони використовують ці радянські масові ракети, які не точні, які завдають удари. Ми їх також називаємо терористичні, те, що я сказав, ракети, які от вони використовують. Тому, скажімо так, і якщо буде потрібно, я думаю, є якась домовленість в Росії з Іраном. Якщо там наші західні партнери не вплинуть, то Іран там може, в принципі, поставити їм ці ракети. І ми, я вже неодноразово говорив, не повинні сподіватися на те, що в Росії закінчаться ракети. Ми маємо чітко будувати протиповітряну оборону на те, що скільки б у них їх не було, ми маємо їх знищувати. Тому що якщо сподіватися, що вони закінчаться, так у нас закінчаться будинки наші, да, і об'єкти інфраструктури, і те, що ми відбудовуємо. Тому тільки побудова сильної протиповітряної оборони може нас і зараз, і в далекоглядній перспективі зберегти від Російської Федерації, від їх ракет, від їх літаків.
Пане Романе, є коментар і питання нашого глядача. Я з вашого дозволу читаю. В Ютубі пише наш глядач, що дані терористичні акти направлені на руйнування нашого тилу, руйнування економіки та вимушену міграцію українців зі своїх земель. Як ви вважаєте, чи вдасться їм все-таки хоча б частково, принаймні міграція можлива чи неможлива, чи все-таки люди тримаються те, що ви бачите? Зі свого досвіду. Дивіться, все рівно якась частина людей все рівно виїде, але я знаю багато людей, які виїхали і чекають часу, коли можна буде повернутися. Всі вже побачили, як жити за кордоном, там десь добре, десь гірше, але всі розуміють, що найкраще жити українцям – це в Україні. Як би там не було, своя країна, свої правила, свої звички, свої традиції, своя культура, все своє, рідні люди. Тому дійсно там під загрозою для себе, для своєї сім'ї багато людей виїхали. Я думаю, це не буде міграції. Я думаю, що після того, як ми виграємо війну, багато людей приїде відбудовувати, допомагати нам економіку, країну, і українці повернуться в більшості в Україну. Зараз це вимушена міграція, яка навіть сказати правильно, не міграція, а те, що люди виїжджають як біженці, вони втікають від війни. Міграція – це, мабуть, більше того, як таке, коли люди шукають кращої долі там в інших країнах. Нас ніхто долі кращої не шукав, нас просто біжать від війни і захищають свої сім'ї. І дітей. Як тільки вона закінчиться, сім'ї, дітей, і люди повернуться, тому що у них тут все. До речі, я хочу також вас уточнити. У нас нещодавно був в гостях представник «Укроборонпрому» Мартін Брест. Він сказав таку цікаву думку, що росіяни почали вибивати інфраструктуру раніше, зазначив на термін, бо вони анонсували то на зиму, але почали доволі теплий період бити по нашим системам. І він це пояснив тим, що вони хочуть таким чином зменшити наш запас комплектуючих. Чи це так, на вашу думку? І чи витримає наша енергосистема? Я думаю, що вони почали раніше. Ну, тут можна цю думку теж з нею погодитись, але ще можна також провести паралелі, що крім того, чому вони почали раніше бити, це тому, що ми почали завдавати їм ударів. І вони зрозуміли, якби війна йшла так, як ішла, коли вони тиснуть на півдні, тиснуть на сході, і вони такий собі план розписали, коли вони будуть це робити. Але попри те, коли ми почали, звільнили Харківщину, почали її, не пропустили їх далі по півдню, знищили міст, втопили їх флагман. Але в них не залишилось козирів, зупинили їх наступ, вони не можуть нічого показати. І вони почали проводити ці масовані атаки, ми пам'ятаємо перші, які вони по ударам нашим енергетики, для того, щоб щось показати на свій внутрішній ринок, типу, а ми магіон, знаєте, тобто, коли не виходить на полі бою, вони пускають просто і роблять терористичні акти. Ми пам'ятаємо, як росіяни підривали власні будинки з власними мешканцями для того, щоб розв'язати війну в Чечні, для того, щоб вести туди війська і нищити народ Чечні, то тут нічого дивного немає. Я впевнений, що ми поламали їх плани, і вони почали мститися такими от терористичними ударами. Це, по суті, картинка для внутрішнього їхнього споживача, щоб відвернути увагу від фронту, де в них, по суті, програш. Вона має декілька таких, скажімо, цілей. Це, по-перше, знищити дійсно нашу інфраструктуру і те, щоб вони думають про те, що вони можуть обізлити наш народ, який внесе владу і там повернеться обличчям до Росії. І вони зможуть таким чином досягти своїх цілей. Це одне із. А так в них там, в тому числі і для свого внутрішнього ринку, коли ви пам'ятаєте, і та Симонян, їх пропагандистка, говорила, а ну давайте так, коли їм нема що говорити пропагандистам, коли вони їх положили по факту на лопатки, там, або мостом, або контратакою, і вони оці... Пам'ятаємо, як вона писала там, а чи є світло, да? А що зі світом, сусіди. Тому це просто цинічні такі виродки, які намагаються таким чином просто тероризувати нашу країну. Пане Романе, ви нам трошки розповіли про запаси ракет в Росії, розповіли про типи цих ракет. Я хочу уточнити по ракеті типу «Кинджал». Це єдина ракета, здається, яку ми зараз не можемо збити. Чи щось відомо по запасам саме цих вбивчих? Вичої зброї. Оскільки мені відомо, ця ракета у них досить нова.
вона гіперзвукова, і в них їх небагато, цих ракет, і вони їх тримають по таким самим цілям, які, ну, самим важливим цілям. Тому вони є, але їх небагато. Я думаю, їх найменше з усіх типів ракет, які є в Російській Федерації. Але це ними вони нам погрожують з території Білорусі, тому що звідти піднімаються винищувачі, чи саме з цієї ракетою на борту. Чи я права, поправте мене? Дивіться, цей винищувач може піднятися звідки завгодно і пустити цю ракету, не тільки з Білорусі. Там в Білорусі є аеродроми, дійсно, на яких вони базуються. Так само можна і з будь-якого напрямку, де Російська Федерація, у нас кордону там біля 4000 разом з Білорусі, якщо взяти кілометрів, тому вони можуть звідки завгодно піднятися і пустити цю ракету. Тому тут не обов'язково Білорусь, але там є ці носії, дійсно, ви праві. А в нас була ситуація нещодавно, коли ракети потрапили на територію НАТО, на територію Польщі. А є зараз, я так розумію, йде дослідження, яке походження цієї ракети. Це українське ППО, чи це таки російська ракета. А скажіть, будь ласка, ми маємо вже заяви і реакцію світових лідерів на це, так? А точно винна Росія, тобто це вже цитата всіх. Тобто, в будь-якому випадку, яка чиєї ракета би не була, уламка ракети, все рівно вина Росії. А що це дає Україні? Чи це те пришвидшить постачання зброї? Чи нададуть нам нові системи ППО, які так необхідні? Ну, по-перше, я з вами погоджуюсь, чия б то не була ракета. Да, це рівно причина всім відома. Це Російська Федерація, яка спричинила те, що ракети падають на територію країн НАТО, на територію європейських країн. І це ще раз те, про що я говорю постійно, що якщо країни НАТО там не будуть надавати зброю там і не підтримувати нас на дипломатичному фронті, то фізично вони все рівно будуть тягнуті в цю війну, тому що це неможливо, так, коли така країна атакує. Ми бачимо, що зараз уже ракети падають на їх території. Що це нам дає? Ну, дійсно, ще раз на весь світ всі бачать, хто терорист, і що це вже, знаєте, не десь там далеко, а вже ракети прилітають, уже вони вибухають, і немає гарантії, що вони не долетять далі, там, до Варшави або ще до якогось міста, не дай Бог. І це говорить про те, що потрібно закривати українське небо, тому що українське, закрите українське небо зараз – це гарантія також і для європейських країн, що до них не прилетять російські ракети або російські винищувачі. І вони мають це робити, і я впевнений, що тут може справа йти там і про встановлення додаткових ППО, і я б навіть говорив про встановлення ППО країн НАТО, зокрема, можна і по кордонам з Україною, для того, щоб прикривати українське небо для захисту європейських країн, в тому числі країн НАТО, для того, щоб не потрібно було застосовувати ту статтю 5, яку вони так не хочуть застосовувати, їх статуту НАТО. Я зараз вашу думку також підтверджу, тому що генсек НАТО Єнс Столтенберг повідомив, що на східному фланзі НАТО буде розгорнуто додаткові системи ППО. Чи буде це корисно для України, і якщо летітимуть ракети по території України, чи може це ППО допомагати і нам? Ну, це буде залежати від тих рішень і завдань, які будуть поставлені тим безпосередньо засобом враження. Ну, я сподіваюся, що там буде все правильно. Завжди можна розрахувати територію, збивши ракету над Україною, сказати, ми бачили, що траєкторія була така, яка загрожувала, наприклад, якимось європейським країнам і допомагати нам. Я думаю, це перший крок. А взагалі, якщо вони не хочуть свої підрозділи ППО давати, розміщати в Україні, то ще раз кажу, нам вистачить того, що нам дадуть засоби ураження, якими готові ми і захищати себе, і захищати європейські країни, європейське небо тут, з території України. Пане Романе, майже 500 людей зараз дивляться на нас в прямому ефірі, незважаючи на виключення світла, те, що світла майже немає, але все-таки долучаються глядачі. Є коментарі і питання. Друзі, я нагадую, що ви можете ставити питання прямо зараз мені в чатику, я буду їх озвучувати пану Роману, ми будемо дискутувати з ним. Також вас дуже прошу стиснути лайк, дзвіночок. Нам дуже важлива ваша підтримка, щоб це відео побачило якомога більше людей. Маємо коментар Андрія, який нас зараз дивиться. Зате тепер у українців буде стійкий імунітет до братського народу, навіть ті, хто любив Рашку, тепер її ненавидять. До речі, така слушна думка, насправді, дійсно, люди, які були чи лояльні, чи навіть
дещо прибічниками, та можливо там радянського ще союзу, ще якісь там в їх голові складалися фантазії щодо цього. Я думаю, зараз побачили справжнє обличчя рашистів. Як ви думаєте, чи перевернулася думка українців, от тих, хто ще вагався? Да, у більшої частини реально перевернулося, тому що побачили і верхнє ставлення, навіть коли ті території, які були окуповані над українцями, цей пресловутий російський шовінізм, який звинувачує всіх націоналізм, а самі ми пам'ятаємо і радянські часи, коли хто був головним, да, всі інші це другорядні, це насміхання над культурою, насміхання над мовами, заборона мов, ну і всі ці прийоми і методи, які використовувала Російська Федерація. Але дійсно залишилися ті, які вірять в те, що вони прийдуть і буде все добре. Таких залишилось зовсім мало. І тому людям безпосередньо потрібно тим, хто побачив, що таке Рашка, наступному, вже коли будуть там вибори, зробити так, щоб цих людей не було в політиці, щоб ці люди ніколи туди не попадали, і голосувати за проукраїнські сили, щоб потім не задавати питання, а що там в Раді роблять там фракція ОПЗЖ, колаборанти, да, коли самі люди їх туди вибрали. Тому ну, потрібно до цього відноситись серйозно, потрібно знати про те, що демократія, кожен із нас на це впливає, і країні будуть робити зміни ті безпосередньо, хто боліє за цю країну, да, і хто цю країну і живе цією країною разом з вами поруч, і ви на це впливаєте. Тому ці питання від мене нічого не залежить, це дуже, я пам'ятаю, як це було, тому зараз все залежить від нас, від сил оборони, від кожного громадянина, від його позиції, від того, як ми будемо триматися під час цього колапсу і гуманітарної кризи, яка наступає. Я кажу, я бачив тих людей, які були на окупованих територіях, вони не зламались. Їм було 9 місяців важко, але вони не зламались. Ті емоції, які ми бачили, ну, це мрія кожного солдата пройти через те, що наші сили оборони прийшли і побачити ці емоції. Це не те, як рашисти заходили і пам'ятаєте, як в анекдоті нас мені хтось розповідав, що анекдот, коли рашисти кажуть, що нас так само зустрічали росіяни, українці, так само, як і своїх українців, ті кажуть, як? Ну, теж з українськими флагами, прапорами. Так що тут але є нюанс. Питання в тому, що... Да, але в цьому є нюанс. Але є нюанс. Да. Тому я ж кажу, що тут дуже важливі ці емоції, люди, які не зламалися. Тому наше завдання, по-перше, зараз повернути ці території, які були окуповані, які будуть окуповані, до нормального життя, захистити їх і далі продовжувати розбудовувати свою країну. Друзі, зараз ми з паном Романом трошки проаналізуємо міжнародну підтримку, а далі проаналізуємо ситуацію на фронті, що відбувається зараз на південному і східному напрямках. Ми знаємо, що учасники «Рамштайн-7» допоможуть Україні закріпити успіхи на полі бою. Про це заявили в Пентагоні. Ми збираємося зберегти наш імпульс під час зими для того, аби Україна закріпила здобутки і володіла ініціативою на полі бою. Про це наголосив міністр оборони США Ллойд Остін. Більше того, американські генерали стверджують, що все-таки взимку перевага буде на боці української армії, саме тому, що ми краще підготовлені і екіпіровані. Чи ви погоджуєтеся з цим? Ну, про перевагу ми побачимо на полі бою. Реально, все ж таки, бій рішає багато, вирішує багато чого. Але те, що ми реально маємо для цього підстави і всі можливості взяти перевагу, ну, ми не маємо забувати, що Росія залишається ще досить ресурсною країною. В неї ще досить сильна армія, яка воює на нашій території, дуже великий мобілізаційний ресурс і великі запаси всього, да, починаючи від палива, закінчуючи технікою. Да, вона стара, вона не така новітня, модернізована, як у нас, але вона є. Вона вбиває, вона стріляє, і її дуже багато, набагато більше, ніж у нас. Але те, що ми маємо мотивований особовий склад, те, що вони дійсно споряджені краще, і будемо робити далі, щоб вони були одягнені в теплий одяг і мали кращу екіпіровку. Те, що ми маємо новітнє, більше модернізованого озброєння, високоточного озброєння, хай там тактичного рівня, але воно все-таки дає свої плоди на полі бою. Тому я вважаю, це наше завдання, щоб ініціатива була за нами на полі бою. По-інакшому не може бути, тоді треба питання ставити до військових. А скажіть, будь ласка, от саме про цю підтримку, яку анонсували в Пентагоні, якої зброї зараз потрібно Україні, щоб переломити ситуацію на фронті і максимально витиснити тимчасово живих окупантів з нашої території?
Ну, по-перше, дуже важливо нам все ж таки закрити наше небо. Це засоби ППО, які маються в глобальному, такому стратегічному, щоб ми щоб захистити цивільне наше населення. Бо за що ми воюємо? Да, за наше цивільне населення і за наші землі, да, за тих, хто знаходиться у нас за спиною. А що стосується саме поля бою, да, то потрібно в першу чергу нарощувати ті системи сучасні калібру 155 міліметрів, які є в нас. Потрібно нарощувати самі стволи, потрібно нарощувати боєприпаси до них, що була можливість. І далі це хаймарси, це реактивні системи залпового вогню, і збільшувати відстані по їх ураженню. Якщо ми там зараз максимум 80 вражаємо, потрібно вражати десь до 300 кілометрів для того, щоб ми могли вражати противника на підступах, я вважаю. Ну а так комплексно, дійсно, і та текучка, яка є, гранати, зброя, там бронетехніка дуже важлива, яка потрібна, ті самі танки, які нам ще не дають. Тому це комплекс, не можна сказати, що якоюсь одною зброєю можна перемогти. Це комплекс, який кожен, хто щось відповідає за оборону, щось за враження, щось там за наступ. Тому тут потрібно комплексно, і наше Міністерство оборони так комплексно і підходить. Немає якоїсь такої зброї, яку можна зразу раз і перемогти. Верховна Рада продовжила воєнний стан та загальну мобілізацію в Україні. Наскільки активно наразі йде поповнення лав ЗСУ і які спеціальності найбільш затребувані в нашій армії? Ну, я не думаю, що зараз ми продовжили мобілізацію. Це в першу чергу дає змогу в подальшому проводити там або часткову мобілізацію, або продовжувати хвилі мобілізації. Але наскільки я знаю, зараз вона активно не йде. Зараз у нас вистачає особового складу, який є в Збройних силах, і зараз призиваються тільки там окремі спеціальності. Це там, до прикладу, механіки, водії там танків або бойових машин. Це ті самі водії, це люди, які мають спеціальності там протитанкісти, зенітчики або інші. Це такі серйозні військові спеціальності. Я хотіла ще уточнити вас, це вже питання як до народного депутата України. Ми знаємо, що зараз в першому читанні прийнятий законопроект про відпустки для військовослужбовців під час воєнного стану. Наскільки це зараз важливо і на часі, чи може собі це дозволити ЗСУ, бо все-таки нашим захисникам потрібно відпочивати, бо 9 місяців війни – це важко, це найтяжча робота в світі. Вона найважливіша, але найтяжча. Ми розуміємо, як їм зараз там нелегко. Ну так, до цього в нас в законі про воєнний стан, ну, в особливий період, військові могли мати відпустку тільки по сімейним обставинам. Там є чіткий перелік, це там смерть когось рідних, одруження, народження дитини, хвороба, і вони мали можливість поїхати. Але ж ми розуміємо, що ну не всі мали таку можливість, тому це щось потрібно було статися, і чи ти сильно відпочинеш, коли хтось помер, да, або хтось народився. Це таке питання. І безпосередньо було прийнято рішення, подали законопроект про те, щоб дати відпустку на 10 днів, щоб це було право у кожного військовослужбовця. І, звісно, це право надається тільки за рішенням командира. Тільки командир визначає, коли цей військовослужбовець піде у відпустку. Я вважаю, що це правильно. По-перше, військовим дійсно потрібно відпочивати, бо війна ще не зрозуміла, скільки буде йти. А люди, да, люди деякі, ну, вже дійсно не були по 9 місяців вдома. І не зрозуміло, коли будуть. Тому таке право є. Але там є умова, що не більше 30% особового складу. Наприклад, рота у нас там 100 людей. От командир одночасно може відправити 30 людей на відпочинок. Це не сильно впливає на боєздатність підрозділу. І тим більше я впевнений, що ці право будуть користуватися, коли підрозділи будуть або виводитися з першої лінії, або з якоїсь другої лінії, коли на це буде можливість така. Тому я вважаю це правильно, і будемо чекати його прийняття, але зараз ми його не проголосували, тому що Міністерство оборони в останній момент сказало, що в них є якісь зауваження, не сказали які, попросили не голосувати. Я думаю, будуть якісь зміни, ми подивимося, що це буде поправки за зміни, до законопроекту, так? Підтримує. Це поправки будуть? Ні, там уже поправки вже пройшли. Вони ж в першому читанні взагалі, коли він подавався, там було питання відмінити за сімейними обставинами, а залишити тільки право на відпустку. Угу. І ми, як народні депутати, переробили і залишили і право на за сімейними, і право на відпустку. Тому що ми ж розуміємо, що людина, яка сходила, наприклад, на 10 днів у відпустку, а завтра, не дай Бог, у них
хтось захворів або помер, і вони не будуть мати права, я вважаю це неправильно. Тому залишили і те, і таким чином, але Міністерство оборони якісь зауваження, я думаю, вони є технічними, тому наступного разу, коли буде сесія, ми його проголосуємо, і військовослужбовці будуть мати на це право. А якщо по термінам, коли це станеться, можете прогнозувати, хоча б приблизно? Ну, ми просто не кажемо, коли наступна сесія. Я зрозуміла, з питання безпеки. Безпеки, да. Тобто найближчим часом, да, можемо казати таким чином? Найближчим часом, я сподіваюся, да, найближчим часом. Потім вже ще час, коли президент його підпише, ну, і будемо запускати, да, і будемо закон в дію, так? А я хочу уточнити щодо ротації. 9 місяців війни. Люди втомлюються і фізично, і морально. От наскільки вона зараз необхідна і можлива? Я знаю, що це складне питання, але просто, можливо, про це треба думати. Неможливо, нема такого поняття зараз вже, як ротація. Є заміна підрозділа підрозділом, і то, якщо на це потрібно... А в чому різниця? Поясніть, будь ласка, бо ми, так, можливо, по термінології. Ну, ротація в нас була, коли в нас було ООС або АТО, коли, наприклад, у нас було 5 бригад десь стояло по Україні, які там виконували своє завдання, да, в мирний час, а 5 бригад, до прикладу, чи 10 знаходились на лінії зіткнення на сході країни. І от там вони півроку простояли, потім одна бригада в повному складі приходить, заміняє ту бригаду, бойова бригада, яка стояла в цей час на лінії зіткнення, вона виходила і йшла, займалася мирними справами, йшли у відпустки, відновлення боєздатності, поповнення особовим складом, і всі ці питання вирішувалися. Це називалося ротація. Вони йшли в мирну державу, да, по факту, і знали, що півроку їх ніхто не буде чіпати. Зараз ситуація інша, зараз майже всі наші бойові бригади задіяні в спротиві проти війні, проти Російської Федерації, і просто немає такої можливості. Є тільки, коли, наприклад, командир бачив, що тут стоїть дуже досить сильна бригада, її потрібно перекинути, наприклад, на Донецький напрямок, а сюди там якусь іншу бригаду поставити або щось інше. Тільки маневри можуть, або перегрупування. Тому таких, як питання ротації, військові їх називають ротаціями, але це більше називаються маневри, перекидання сили засобів, це не є ротаціями. Ротації – це коли ти йдеш на відпочинок, і там якийсь час тебе ніхто не трогає. У нас, на жаль, таких питань, як відпочинок, зараз немає. Бригада, навіть якщо там втратила боєздатність, там вибили особовий склад або техніку, вона повертається на полігон, отримує нову техніку, поповнюється мобілізованими, проводить злагодження, це не відпочинок, і знову повертається на фронт. Тобто це тренування і повернення на фронт. Зараз дякую, да, за роз'яснення. Маємо питання глядача. Доброго вечора. Слава ЗСУ. Скажіть, наскільки підготовлені Збройні Сили України дати відсіч з боку Білорусі? Там стоять наші підрозділи. Там проводилась і до сих пір проводиться робота по замінуванню місцевості. Там стоять наші артилерійські підрозділи. І там доволі таке угруповання сильне стоїть, яке з розрахунку на угруповання Білорусі здатне його стримувати і не допустити на територію України. В цьому є проблема. Знаєте, якби, чому є Білорусь, да, навіть не вступивши в війну, є нашим ворогом. По-перше, вони надають зброю і боєприпаси росіянам, дають свою територію як країна-сателіт, як колонія Російської Федерації для нанесення ударів по Україні. І тому, але своїми військами ще не зайшли. Але є нашим ворогом, тому що якби ця територія не була нам ворожою, ті сили і засоби, які є зі сторони Білорусі, це, я нагадаю, 1083 кілометри кордону у нас в Білорусі, ми б могли ці частини зняти і використати їх, наприклад, там на східному або на південному напрямку для звільнення наших територій. А так ми розуміємо, що вони можуть напасти на нас і утримуємо там наші рубежі, війська. Ми маємо майже 1000 глядачів в ефірі. Є питання. Дуже дякую, глядачі, нашим військовим за захист і знищення ворога на нашій землі. Ви передбачили визволення Херсону до кінця року. Ми бачили ваше інтерв'ю. Ви, до речі, в принципі, ваш прогноз справився. Але ви сказали тоді Херсон і не тільки. Можете трошки розширити вашу думку? Херсон і не тільки? Так, ви сказали, що до кінця року буде звільнений Херсон і не тільки. От, і як ну, вся територія правобережжя. Ну, це дуже класно було. Все-таки зараз теж так думаєте? Ну, ми ж всю територію правобережжя звільнили. Всю, так. А лівобережжя? А, я хочу всю Херсонщину. Ні, ну всю Херсонщину ми звільнимо, ну, до кінця року. Це вже ж питання все ж таки Дніпра і
такої природної перешкоди. Противник тому і зайняв позиції по Дніпру, розуміючи, що його досить складно форсувати. І я знаю, що я робив прогнози виключно на правобережжя, а все інше зараз будуть маневри, будуть перекидатися, будуть шукати місця для основного удару, там, де це буде на Запоріжжі чи на Донбасі. Ті війська, які тут були, зараз будуть маневрувати на інші напрямки. Я скажу більше, що тільки ми вийшли в Дніпро, багато частин вже знімалися і перекидалися на інші напрямки, а деякі займали оборону. Тому це для когось ейфорія, там, знаєте, махання, там, скажімо, зустріч з нашими солдатами, а для військових наших, для більшої частини, це знову сідання в свою броню, в свою техніку і перекидання на інший напрямок для того, щоб бити ворога. Є питання глядача також. Андрій Деніщук запитує. Доброго вечора. Слава Україні, героям слава. Мені цікаво, як підготовлені українські війська до зими? Ну, в цілому, поза моєю інформацією, майже всі підрозділи забезпечені теплим одягом. Є виключення, і зараз ми намагаємось зробити так, щоб їх докомплектували. Там є питання повністю екіпірування з термобілизною, там, з білизною або просто бушлати і шапки, да, всього може немає, там термобілизни на всіх не вистачає, там, але зараз все це приходить, зараз є на складах і зараз намагаються цим доукомплектувати наші. Там, я знаю, проблема з теробороною ще не досить повністю комплектовано, але я знаю, що ця робота ведеться і логістика працює, щоб поскоріше хлопців одягнути. А скажіть, будь ласка, давайте зараз зробимо такий загальний прогноз по лінії фронту. І на вашу думку, яка стратегія ворога на зимовий період, як вони діятимуть? Ну, якщо з півдня йти, я думаю, що тут зараз будуть такі позиційні бої, артилерійські дуелі. Ми будемо намагатися знижати їх потенціал ворога, знищуючи їх склади з боєприпасами, пункти управління. Це я маю на увазі фактично там до Дучан. І де в Нікополі так само вони стоять через Дніпро, там будуть вестись бойові дії через Дніпро і намагатися знищити і логістику, і техніку, і забезпечення будь-яке. Що стосується далі на Донбасі, ворог буде намагатися продавлювати, все ж таки їм потрібна якась перемога, хоча б взяти Донбас в його кордонах, щоб на свій внутрішній ринок подати хоч якусь перемогу. Я думаю, ми, наші військові, однозначно впевнені, зроблять все, щоб цього не допустити. Ну і зараз чекаємо, куди перекине противник свої війська. Да, є такі побоювання, що вони можуть їх із півночі зайти і розвити наступ зі сторони Запоріжжя, да, і щоб взяти в кліщі і окружити якесь наших угруповань. Тому ми про це знаємо, і наше командування робить все, щоб ці плани ворога поламати. До речі, щодо кліщів, ми бачили, що вони почали рух по запорізькому напрямку зараз, так? Я не помиляюся, бо це була інформація від Міноборони. Так, да, намагалися наступати. І є у них незначні успіхи саме по Донецькому напрямку, там також ідуть запеклі бої. Ну, там, да, незначні тактичного рівня, да, які вони намагаються, але вони там продавлюють чисто своїми, скажімо, м'ясом своїх солдат, яких вони кладуть для того, щоб взяти там якісь сотні метрів або якісь там населені пункти, які в принципі не відіграють ролі там даже в оперативному значенні. А взагалі ось про цю ситуацію на Донецькому напрямку, про м'ясо, це жахливі картини, коли просто хвилями йдуть, валяються трупи ворога, вони прямо по цим же трупам йдуть, не забираючи своїх загиблих. А ця тактика, це взагалі притаманна Росії, така поведінка на полі бою, дикість просто. Я не сказав би, що вони там сильно притаманні Росії, вони теж бережуть свій особовий склад, вони розуміють, чим для них десь там у них на батьківщині, але коли потрібно їм взяти якийсь рубеж, вони нікого не жаліють. Вони пускають, ми їх б'ємо, вони йдуть і, скажімо, вони не так відносяться до свого особового складу, як українські збройні сили.
Давайте трошки повернемося ще до півдня. Херсон тепер став прифронтовим містом, натомість трошечки легше зараз стало Миколаєву, я сподіваюся, тому що до них не долітає артилерія. Правильно розумію, так як відсунулася лінія фронту. Розкажіть, що відбувається зараз в Миколаєві? Я вважаю, що теж стало легше. Ракети дійсно можуть прилітати. До нас теж артилерія не сильно прилітала, бо з межі Херсонської області, тут такий був більше 20 кілометрів, не вся артилерія могла прилітати. Там міномети, ці піони могли дострілювати. В основному обстрілювали ракетами. Зараз дійсно Херсон став прифронтовим містом, і зараз загроза, звичайно, висне над Херсоном і над всіма містами, які зараз опинились вздовж лінії Дніпра, які до цього були там мовним тилом, а зараз вони є в небезпеці. Пане Романе, я обіцяла вам, що я вас відпущу через 40 хвилин, що у вас є ще хоча б хвилин 5, бо є ще пару питань, на які хотів би отримати відповідь. Але скажіть, як у вас по часу? Якщо є час, так, з вашого дозволу? 5 хвилин, так. Так, давайте ще 5 хвилинчик. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз у звільненому Херсоні? Ви казали, що люди дуже-дуже піднесеному настрої, але ми маємо небезпеку, тому що місто стало прифронтовим, і чи будуть намагатися рашисти повернути контроль над містом? Я думаю, найближчим часом вони не мають такої змоги повернути контроль над містом. Вони дійсно можуть його обстрілювати, і ми повинні це розуміти, і всі громадяни. Що зараз відбувається в Херсоні, дійсно, туди вже заходять гуманітарні грузи, намагаються відновити зв'язок, намагаються відновити воду, намагаються відновити постачання електрики, для того, щоб наші люди, медичне забезпечення, тому що орки вкрали все, практично обладнання навіть з лікарень повивозили. Я вже не кажу про єнота, який був теж вкрадений з зоопарку. Таке найбільше досягнення, мабуть. Тому зараз ведеться нашою владою все, щоб відновити і повернути людей до нормального життя. Ну, тобто, я так розумію, нарешті скоро буде медаль за захоплення єнота, почесно. Це одна з невеликих досягнень, які в них. Чого ти досяг? Ясно, я сибрив єнота. Пане Романе, я не можу не зачитати, бо дуже багато глядачок наших пишуть, що ви дуже схудли. Що ж це таке? Переживають. Романе, ви дуже схудли. Це трошки є, в роботі. Зараз такий час, ви тримайтеся, тому що нам наші захисники дуже потрібні. Та ні, я ж не страждаю, це все нормально. Тримаємось, захищаємо країну, боремось, тому все буде добре. Це не найгірше, що можна було піймати на цій війні. Ви знаєте, у нас було прекрасне інтерв'ю з паном генералом Марченком. Він дуже тепло про вас згадав. Він сказав, що коли Миколаїв був в оточенні, ви прорвалися в місто і допомагали йому його захищати. Розкажіть, будь ласка, коли ви познайомилися з Дмитром Марченком? І, можливо, трошки згадайте цей період, як ви відстояли місто? З Дмитром ми друзі, ми познайомилися, ще він був старшим лейтенантом, а я лейтенантом. Ми разом служили в 79-й аеромобільній бригаді. Ми навчалися в одному вузі, але так вийшло, що він випустився, а я поступив. Тільки ми не пересіклися, а потім вже пересіклися тут в 79-й бригаді, де він так був офіцером, і я був там заступником командира розвідувально-десантної роти. І там ми познайомились. І так у наше життя разом йшло, потім я перевівся в Альфу, він залишився там, але я ж служив далі в Миколаєві, тому працювали разом, виконували там якісь завдання, і потім ми разом з ним воювали в Донецькому аеропорту, він ще майором був, потім перевівся в Київ, я теж перевівся, і так от ми по життю йшли разом, а коли війна, вже повномасштабне вторгнення почалось, то коли там були під Києвом, і коли я побачив, що здали, що захопили мій Херсон, що захопили моє рідне село, а тут генерал Марченко, то я довго не думав, я ж родився в Херсонській області, навчався в Одесі, а служив більше 10 років в Миколаєві. Тому Південь – це, скажімо, моя вотчина, весь Південь, тому в мене вибір не стояв, де мені битися. Тоді питання по-іншому стояло, якщо чесно, коли я сюди їхав, я не хочу зараз про це говорити, щоб не казали там якісь питання піднімати. Тоді питання не стояло навіть про життя. Тоді ми їхали, вже всі знали, чому сюди їдемо. Але ми їхали на південь, ми їхали до себе додому і розуміли, що може бути. Коли Херсон був захоплений за 3 дні, ми розуміли, що це може бути і з Миколаєм. Але відходити звідси ми не збиралися. Ми, тим більше, з Дмитром Марченком, це легендарна людина, генерал, сміливий.
Він теж довго не думав, коли йому запропонували приїхати сюди. І надзвичайно вдячні йому люди. Ми там неймовірні були коментарі, тому не викликало навіть сльози, настільки тепло його зустрічали. Ми пам'ятаємо, хто наші герої, і ви надзвичайно круті. Просто ми вами дуже пишаємося. Пане Романе, я вас відпускаю. Я єдине, що попрошу Дякую. вас, можливо, через якийсь час у вас буде знову можливість поговорити з нами, з нашими глядачами, бо питання лишилися. Я думаю, що будуть якісь хороші новини, на них будемо сподіватися. От Я і може ви. поправлюсь якраз до цього часу. Так, ви трошечки, та ви трошки за свою так їжте краще, щоб ви все-таки не викликали стурбованість наших глядачів. Вам бажаю сили, Дякую. натхнення, бережіть себе і дуже дякуємо вам за захист. Друзі, я нагадую, що сьогодні гостем нашого ефіру був Роман Костенко, секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, народний депутат, ветеран АТО, кіборг і полковник СБУ. Дякую вам за прекрасні питання, за вашу увагу. Бережіть себе. Я знаю, що зараз темно і холодно, але ми одна родина, і тільки так ми можемо, тримаючись один за одного і підтримуючи один одного, ми втримаємося, обов'язково переможемо. Все буде Україна. До нових зустрічей.